хочемо показати ось такий стильний, яскраве світло для дитини від бренду C&A. Подивіться, крутий жовтий колір і маємо ось такий об'ємний принт смайлика. Класно, такий навіть мінімальний антистрес виходить. Дуже класно це виглядає. Якісний матеріал в складі 80% бавовни. Краї виробу оздоблені ось такими манжетиками. Комфортний круглий виріз горловини. Ось так світшот виглядає ззаду і всередині легесенька, дуже приємна махрова ниточка. Класний яскравий світшотик можна придбати на нашому сайті.